На календарі 31 січня. Говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі за минулу добу три обстріли, зокрема із заборонених калібрів. Бойовики атакували позицію українських військових поблизу селища Кряківки. А неподалік Павлополя та хутора Вільний застосували гранатомети та стрілецьку зброю. Армійці мусили відкривати вогонь у відповідь. Ніхто з бійців не постраждав, повідомили в штабі. На черговій зустрічі в Мінську російська сторона вкотре відмовилася говорити про обмін заручниками. Про це повідомила представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. На пропозиції Києва передати російських злочинців в обмін на українських політв'язнів – жодної реакції. На думку Геращенко, така позиція росіян пов'язана з очікуванням президентських виборів в Україні і сподіванням на зміну влади. Кабінет міністрів повернув колишню норму споживання газу – 3,3 кубометри на одну людину, замість 9, як мали запровадити з початку року. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні уряду. Крім того, Кабмін рекомендував «Нафтогазу» безкоштовно встановити лічильники тим українцям, які досі їх не мають, а це приблизно 3 мільйони домогосподарств. В цьому середовищі газовому всі чомусь вважають, що треба наживатись на людях. А я вважаю, і мої колеги вважають поряд, ми проти категорично цього. Ми будемо захищати права людей і не давати нікому зловживати цими питаннями. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? «Нафтогаз України» готовий встановити людям лічильники, але за умови, що вони укладуть з компанією угоду як прямі споживачі енергоресурсу. Тобто без посередництва облгазів, адже ті відмовляються підписувати відповідні контракти з «Нафтогазом». Про це напередодні заявив голова правління компанії Андрій Коболєв. Він зазначив, для цього в структурі НАКу вже створена газопостачальна компанія. Із черепно-мозковою травмою шпиталізували юнака в Кременчуці. На хлопця впала бурулька. Наразі він у тяжкому стані в реанімації. Серйозне ушкодження голови від падіння льоду з покрівлі дістала і жителька Ужгорода. Це сталося на одній з центральних вулиць міста. 57-річну жінку доправили в лікарню. Через відлигу великі бурульки нависають чи не на кожному будинку міста. А ось збивати їх – клопіт орендарів або ЖЕКів, кажуть у міській раді. Чиновники не можуть навіть оштрафувати за це. Тож єдине, що радять – бути обачними. Щодо потерпілої жінки, лікарі запевняють, її життю вже нічого не загрожує. Вона втратила велику кількість крові в зв'язку з кровотечею з ран. Шоу-шоу, але кожен з нас може йти по-швабськи і заїхати сюди на капремонт потім. Дуже все печально. У Смілі на Черкащині депутати залишили без доступних медикаментів понад 3 тисячі містян з інвалідністю та учасників бойових дій. У бюджет не заклали гроші на щорічну програму «Пільгові ліки». Чому і чи є можливість виправити ситуацію, дізнавався Станіслав Кухарчук. Это все мои, ну сколько тут, наверное, человек 18. Завідувач 4-ї міської смілянської амбулаторії розповідає, скількох пацієнтів встигла прийняти зранку. До кожного особливий підхід і лікування. Щоправда, з 1 січня рецепти пільговикам лікар майже не виписує. Отримати в аптеках препарати зі знижкою або безкоштовно – неможливо. У міському бюджеті немає грошей на відшкодування. Для Лариси Сілко це теж проблема. Її чоловік має другу групу інвалідності. Он тоже имеет право выписки 50% льготных препаратов. Ну, вот с января месяца мы не выписываем ему. Ну, я стараюсь там кое-что заменить доступными ликами. Так як врач, я знаю, що можна поміняти, що можна додати. Семен Червоненко теж інвалід другої групи. Отримував 50% знижку на серцеві препарати. Тепер, каже, доводиться платити повну вартість, а маленької пенсії ледве вистачає навіть на комуналку. Я не знаю, як мені. Принесуть за тепло і не знаю, що платити. Чи за тепло, чи йти собі. А я вже не кажу, що треба якось кусок хліба купити, чи молока купити якось.
Без пільгових ліків залишились майже 3,5 тисячі смілян. Це інваліди першої та другої груп та учасники бойових дій. У міському відділі охорони здоров'я пояснюють, гроші на цю програму мали закласти у цьогорічному бюджеті депутати, але чомусь цього так і не зробили. Так само, як і не передбачили закупівлю препаратів для діагностування туберкульозу. Стосовно туберкуліну, дітям досі питання не вирішено, дуже складне, оскільки ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас є спалахи, і в нас фактично країна в епідемії туберкульозу, і це дійсно прикрас, що коли немає на сьогоднішній день таких от вакцинацій. Чому гроші не заклали в бюджет? Нинішній виконуючий обов'язки міського голови вже третій за останній рік чітко відповісти не зміг. Мовляв, коли ухвалювали бюджет, не знав, що на програму пільгові ліки гроші не закладені. Та обіцяє помилку виправити. Аби виділити гроші на програму пільгові ліки та закупівлю туберкуліну, депутати мають проголосувати за зміни в бюджет. А відбутися це може не раніше, ніж за тиждень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Уже кілька місяців на Львівщині просто неба живуть троє коней. І в сніг, і в дощ вони на полі. Від голоду їх рятує торішня трава під снігом та людська небайдужість. Час від часу тварин підгодовують селяни. Як такі красені опинилися на вулиці, з'ясовувала Христина Гашенко. Ці кадри зафільмували і виклали в інтернет жителі села Голдовичі. Вони так ночують. Ми вже зверталися до влади, до адміністрації. Ніхто не реагує. Львівські активісти пересвідчилися, коні і справді в полі і днюють, і ночують. Кажуть, їхній власник, житель села, уже 2 місяці, як залишив тварин просто неба. Тож вирішили забрати їх до Львова на зимову перетримку. Обговорити ситуацію хочуть зі старостою села. Однак на робочому місці її не знайшли. Нам треба терміново просто зустрітися. Я не можу. Чому ви не можете? У вас робочий день до якої години? А от журналістів староста повідомила про ситуацію з кіньми, дізналася з інтернету кілька днів тому. За незалежне утримання худоби написала власникові попередження. Ну дивіться, це питання також треба вивчити. Зараз я не можу вам дати однозначну відповідь. Коли активісти повернулися, коней на полі вже не було. Тобто ми доходимо висновку, що голова селищної ради, напевно, зателефонувала і коней просто забрали. Власник худоби із Голдовичів тримає господарство, кажуть місцеві, 3 коней. Разом з активістами знаходимо в нього на подвір'ї. Іван переконує, про свою худобу дбає. Показує запаси вівса, буряка та сіна. Мовляв, годує тварин. Та й трави під снігом їм вистачає. Він навіть того сіна не хоче їсти, зелені трави він собі попасе. Кінь хоче на природі бути. Він холоду ще кінь не боїть. Він сам тікає, той природний сутворив. Кінь ще холоду не боїть, він є здоровий, ні запалення немає, ні сов. Активісти просять чоловіка загнати коней до стайні, однак ті його не слухають, а згодом тікають у село. Таку поведінку ветеринари називають напівдикою. Аби коні не видухли, радять їх добре годувати і збудувати накриття. Головне, якщо буде там, вони знати, що є там сіно чи що дають, вони самі будуть приходити і нікуди, кажеться, від хати не будуть йти. Тим часом активісти звернулися до поліції та екологічної інспекції. Вимагають перевірити, чи здорові коні та чи в належних умовах їх утримують. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Щонайменше 7 людей загинули у США через обмороження. На середньому заході країни вдарили люті холоди, подекуди за мінус 20. У Вісконсині, Мічигані та Іллінойсі оголосили надзвичайний стан. Усе через полярні повітряні маси, які занесло до Америки. Метеорологи зауважують, такі морози трапляються раз на століття. За прогнозами синоптиків, днями стовпчики термометрів опустяться подекуди до мінус 30, а через вітер відчуватиметься як усі 46. Одна людина загинула, щонайменше 5 постраждали від стрілянини на французькій Корсиці. Один потерпілий у тяжкому стані. У місті Бастія чоловік відкрив вогонь по перехожих. Після атаки утік додому і забарикадувався. Поліція знайшла нападника мертвим. Чому зловмисник почав стріляти, поки що невідомо, але версії теракту не розглядають. За попередньою інформацією правоохоронців, нападникові було за 60 і він уже мав судимість. 30 кілометрів із цуценям на руках пробігла учасниця марафону у тайській провінції Рачабурі. Спортсменка подолала менше третини 42-кілометрового марафону, аж раптом побачила маленького песика. Він тремтів від холоду, тому жінка підняла його і залишок дистанції пробігла із малям. Тепер собача живе у неї.
У Нью-Йорку показали найбільший алмаз, знайдений у Північній Америці. Камінь розміром з куряче яйце і 552 карати заважки. Його видобули у жовтні на північному заході Канади. Знахідка посідає 25-те місце в списку найбільших необроблених алмазів. Ціну на нього ще не склали, коштовність виставили на огляд публіки в одному з аукціонних домів. На цьому у мене все. Порцію свіжих новин готуємо для вас на восьму.